Йоу, ще трішечки Quake 3 арени, я думаю, ми зупинилися на арені смерті і будемо гоцати її Nightmare. Ну, я не стягну Nightmare. Хардкор. Хардкора буде достатньо. Arena of Death, значить мапа, на якій ми будемо битися з Мінськ, і Зорб. Орб – це жалюгідний негідник, який тут буде в нас сильно причесуваний, одразу потримає просто в пендехо, і Мінськ летить ще дві гранати, і вона так само лежить. Добре, давайте, треба контролювати, старатися мапу, значить треба забирати завжди бустери, треба літати просто по мапі. Дякую всім за поради, до речі, я розігнав FPS на 125, і має бути тепер набагато легше грати. Орб мене, щоправда, тут знищив, тут треба не втрачати головний темп. І в нас що тут у нас є? Тут у нас є гранатомет, який дуже любить сильно Мінськ підбирати. Орб одразу мені так шотнув, я не знаю, то напевно з дробовика він мені дав. Чи буде він там іти? Мінськ позаду, боже мій. 3-3 вже, він на ній, напевно, фраги набиває. Ну давай, декілька гранат йому. Так, він готовий. Мінськ, ваша черга, а в неї дробовик. Вона мене одразу причесала. Давай, плазмаган пішов, орб зверху. Чекайте, не треба поспішати, вона готова, він... Що не вбивається щось негідника, а? Я, здається, влучав по ньому. Одне одного, 6-4, значить, шотган забираю позаду Мінськ. Декілька пострілів в шоті. Негідниця, слухайте, і ну і він ззаду мене причесує. Давайте тут якось спробуємо дістати якусь нормальну зброю, а не гранатомет. Ну, гранатометом можна, насправді, сюди засандалити. Але треба їм вміти користуватися, значить, тут пішов фраг. Слухай, не на 125 кадрах набагато легше грати, насправді. Так, сюди гранату, ой, орд нападає, треба мені забрати плазмаган, напевно. Плазмаган пішов, орд пішов. Слухайте, а він влучно стріляє по мені і ще вносить достатньо багато, він готовий. Шотім мій, Мінськ моя, 10-5, нормально, ми просуваємось, значить хтось з них телепортується тут. Мені ще треба звуку трішечки налаштувати, бо я не чую, де вони спавняться, це треба дивитися за цим постійно. Армор хтось забрав, орб був з цієї сторони. Орб з цієї сторони зараз мене знищить просто, так? Нічого би я тут не зробив, ну хіба що би гранату якусь дав. Він пробитий, він ослабив Мінськ, вона стріляє шоті по мені, 62 хп лишає, сам Мінськ, сам орб готовий так само. З'являється з цього боку, що по набоям, він готовий, вона готова, екселент отримує. Ракетланчер на базу, сюди стрибок і все, Квейк пішов. Не дострибую, бачите, тут треба більше швидкості мені набирати, щоб більш моторно діяв. Мінськ готова. Орб, один фраг лишився, ну зараз ми і причесимо, напевно вона буде тут вискокувати. Я не чую їх насправді, треба слухати мапу, уважно діяти. О, тут гранати полетіли, хтось вижив з негідників, а? Орб вижив чи ні? Заскочив, напевно, за армором, вона пішла за армором, отримає ракету, він її якимось чином розвалив. А, він тут, боже мій. Слухай, а по набоям вже не все так добре, слухайте, тільки Rocket Launcher лишається, він мене якимось чином причесав, напевно, з дробовика. Зараз ми візьмемо Rocket Launcher і йому так само наваляємо, що він собі думає. Гра просто надзвичайно круто працює в цих 125 кадрів. Орб, подивіться, скільки мені демеджу наніс, це з дробовика, я тікаю, не хочу йому фраг дарувати. Треба забрати армор, аптечки якісь, а хто контролює армор на цій мапі, той контролює все. Все світ, каже Орб, летить ракета, я, здається, перемагаю. Choose level, це тір другий. Слухайте, ролик в мене не пропустився. Пропустився, я, напевно, тому що перетиснув. На другому тірі супроти нас той самий Орб, Бітерман, герой другого Квейку, Грант, хто ще буде? Даймія і Хосмен. Ну, давайте починаємо. Place of Many Deaths, місце багатьох смертей, хардкор. Пішла мапа, мапу я цю, здається, пам'ятаю. Так, я пам'ятаю її, тому що тут армор. Тут буде чи тут, чи буде тут... Чи буде тут рейлган, того я не пам'ятаю. Тут буде Rocket Launcher і тут буде квад, здається. Хто заволодіє квадом, той може собі набити одразу непогану комбінацію. Значить, тут у нас щось буде, нічого немає. Телепорт, який виводить на початок локації. Позаду хтось є, хтось стріляє, я втрачаю лідерство. Чекайте, не треба поспішати, треба взяти хоча б шоті. Тут у нас Грант. О, в Гранта ракетомет, тут не треба з ним бавитися. А тепер можна і побавитися насправді з хлопцями. А, ще хоче хтось випендритися тут. Екселент каже, чекай. Летить ракета. Бітермен готовий. Позаду невідомо хто. 5-2. Мені треба дістати насправді аптечку якусь мінімальну. Сюди телепортнутися в Грант Квадемедж. Сюди не треба лізти, з ним битися. Насправді можна дати декілька ракет, з нього вибити хоча б цей квад. Він готовий, треба забрати квад.
Орб забирає квад швидше, 6-3, рахунок у матчі, забираю містера Шоті, зараз будемо з ними битися, давайте. Тут не дуже хороша позиція, бо в Орба досі квад демедж, Орб набиває фраги просто як не в себе. Подивіться, що почалося на матчі, мені хтось прописав, так потужно, це клятий Бітерман, хочу згадати, як він круто тусувався в Квейку. Грант був, мені не подобається ця позиція, на ній не буде дуже круто. Орб готовий, так, трішечки утримав пащеку. А що в нас на верхніх поверхах? На верхніх поверхах у нас ракет-ланчер, який треба забрати. Можна насправді тут на мишу зіграти трішечки. А хто буде де десантуватися, невідомо. Ну, можна сюди відправити. І що? І невідомо, що відбувається, чекайте. Тут армор спавниться, його треба забрати. Секунду, мені дзвонять на телефон, дуже невчасно. Так, тривога закінчилася. Добре, значить, можна продовжувати нашу бійню невеличку. Відправив ракету, і мені кінець тут, судячи з усього. Бітерман щось там пише. У мене 5 хп, попереду орб. І не зміг його причесати, забираю кваддемедж, і одразу в мене його хтось забирає. Тут треба зараз не викабенюватися, містер Грант, і не випендрюватися на арені, тому що орб забирає кваддемедж, виходить ще хтось, і 10-7-6-6 у нас рахунок. На мапі треба в Бітермана наразі є кваддемедж. Грант хоче його підібрати. І тут позаду ще хтось по мені стріляє. Чекайте, цього знищуємо. Бітерману не віддати кваддемедж. У мене 5 хп. Я тут з кваддемеджем з цим нічого не зроблю. 8 секунд він буде працювати. І хіба що єдиний постріл я зроблю і зможу тоді. Аптечка є. Так, ой-ой-ой, хлопці. Цей готовий, значить, сюди, а вже кваддемедж не працює. Ну все. Армор не заспавниться, судячи за цього, ні. Я на поганій позиції, мене знищить просто. У мене тільки шоті. Армору нема, і шансів в мене насправді дуже мало. Тому що тут я звідси, ну, нікого не підстрелю насправді. Там на верхньому поверсі вже Бітерман тусується. Де спавн армору? Армор пішов. Бітерман, сильно стрибаєш, слухай. І Бітерман мене завалив, і я тут насправді витратив достатньо багато часу. Орб взяв аптечку, орб готовий, забираю в нього шоті. Швидкість якась просто надзвичайна в грі. Запис іде? Запис іде. Ракет-ланчер, напевно, заберемо, можна буде з нього дати комусь. Наприклад, Бітерману вальнути непогано, забрати. Ось так, ну і що, Грант готовий, орб готовий, в мене екселент. Далі йде в нас ще Бітерман і хочу забрати армор. Це не буде помилкою, і насправді вони всі мають від мене тікати. Рокет-ланчер залітає тут, як має бути. Хто ще стріляє там? Хлопці, що ви тут? Екселент, ну непогано. 6 підряд, я судячи з усього, вальнув. Наступну мапу бавимося. Да, на 125 кадрах набагато легше грати, насправді, в Quake, тому що Хосман проти нас і Демія, де вони будуть суперпотужні супротивники. Демія вже тут захопила якийсь ствол, давайте не будемо поспішати. Ой, в Хосмана одразу плазмаган, слухайте, все не дуже добре на цій мапі. Плазмаган забираю. Дві гармати одразу беру, аптечки, що в мене по армор? Весь знесли мені армор, і невідомо, що тут у нас буде відбуватися. Хосмен любить дуже сильно стріляти з рокет-ланчера, я влучити не можу по ньому. Він готовий, забираю рокет-ланчер. Живі коментарі, до речі, я не знаю, ну просто тому, що я гру розігнав на 125 кадрів, тепер можу нормально бавитись, грати і стріляти. Зараз я накаркаю насправді, і нічого не зможу тут протидіяти Хосмен, тому що тут дуже серйозно налаштований на перемогу на цій мапі. Хосмен, ракета просто в пендеху залітає вам. Демія. Демія так стрибає, що не можу виловити її. Ракета летить не туди, де треба, і 2-1-1. Не дуже все добре. Насправді, я можу цю мапу, здається, не виграти. Треба якісь секретики знайти. Що тут у нас є? Тут у нас є містер Шоті, з якого можна комусь причесати в пендеху так само. Хосману, наприклад, дуже сильно він, тому що випендрюється. Хосман готовий. 2-2-2. Я на третьому місці. На цій мапі мені не буде так просто вже насправді. Тому що я, по-перше, її не розумію трішечки. Демія. Який ствол в неї? Шоті. В неї шоті, нічого я тут не зміг вдіяти. Забрати плазмаган. Так, Хосмана трошечки причесали. Демію треба тепер знищити. Вона побігла, судячи з усього, за армором. Той, хто контролює армор на мапі, той перемагає. Але мені підступний постріл шотгану залетів. 5-4-2. Та, на цій мапі важче, слухайте, мені набагато, ніж на попередній. Давайте просуватися. Хосман попереду, його треба наздогнати і знищити. Де він подівся, негідник? Не знаю, але в Демії тут армор, і з нею буде важко щось протидіяти, вона тут домінує на цій мапі. Гранатомет нас, ну давайте, тут сильно він не допоможе насправді. Можна засилати декілька гранат. Не знаю, чи вони вирішать тут наші питання нагальні. Хосман з'явився, Хосман готовий, забираю рокет-ланчер, Демія побігла донизу. Рокет-ланчер не треба брати. Що треба робити? Та не знаю, перегруповуватися, взяти армор якийсь, тому що без армору ми нічого не протидіємо тут. Демія як стрибає, чуєте? По всій мапі. Вона тут дійсно домінує.
Що тут у нас черепухи? Я ще щось кажу. Треба казати, знаєте що, ГГ, хорошої гри усім, тому що у нас тут матч на перемогу. Значить, тут треба запам'ятати армор. І мені дзвонять знов на телефон. Слухайте, ну сьогодні день у нас визначний достатньо. Демія готова? Секунду. Непоганий дзвінок, він означає, що я ніде не йду і можу сьогодні побільше пограти в Quake і позаписувати, та побільше матеріалу, я не знаю, сьогодні, за сьогодні, може, чи пройду я його, я от не знаю. Там останній тір дуже важкий, насправді, має бути для гри, тому що там ото Xyro, негідник, слухайте, Демія мені навалила, Хорсмен приходить з ракетометом і дуже важко після того, як ти відволікся, повернутися до гри, і я тут, судячи з усього, не виграю, тому що 8-6-9, Демія вже домінує, що вона там, а вона забирає ХП. Її не розвалити ніяк. Оце ключова позиція на цій мапі, мені так здається. Забираю армор, давайте пробуємо щось ще протидіяти їм. Хто там, де? Не бачу. Хорсмен з Rocket Launcher'ом, він готовий, Демія позаду. Отримає декілька пострілів. Ракету, будь ласка. Щось сюди визначити. І ракетами я не залітаю по ній. Вона зараз переможе, бо 15 фрагів тут у нас ліміт на цю мапу. Забираю гранатомет, ну і пробуємо щось зробити, якісь гранати відправити. Так, ну і мені летять гранати, давайте сюди якось їх засилати, але тут толку від того не сильно багато, в неї вже плазмаган, мені треба звідси валити просто. Допоки я її не знищу, забрати дві аптечки і спробувати її переслідувати, забрати цей плазмаган. В неї вже шоті, да, вона тут, слухайте, знає мапу ідеально просто, ідеальна практика на мапі. Тут треба забрати набої додаткові, Демія попереду, чого стріляє. Я не встигаю навіть подивитися, що в неї за ствол, в неї два фраги лишаються. Я тут, коротше, зливаю цю мапу, просто повним ходом. Забираємо армор, плазмаган, набої не заспавнулися. Хосман тепер хоче трішечки протидіяти нам. Щось не можу його ні виловити, слухайте. Ще смайлик пише, я його завалив, 7-7 у нас, в неї 13. Хосман, що ви, сильно випендрюєтеся? Мало мене не вбив, треба тікати, коротше, звідси, щоб фраг нікому не подарувати. Тут дві аптечки. One frag left. Ну нічого я вже тут не зроблю, судячи з усього, тому що Демія зараз його виб'є. Хіба що Хосману можна в дупу дати з шоті. Мам 52 хп, до речі. Я його навіть якби дуже хотів, то не знищу. Подивіться, який повний і пухлий. Ну я хоча б друге місце заберу. Якщо виживу, звісно, тому що це останній фраг Демії, який їй потрібен. Треба валити насправді. Демія позаду і веде переслідування. Я стараюся втікати. Аптечок немає, нічого немає взагалі. Два шарди армору. Тут одна аптечка нещасна, позаду вона, ні, вона десь попереду. Ну вона зараз, якщо Хосмана шотне, то нічого я тут не досягну. Народжується ХП, забираю, чи забрати Rocket Launcher. Хосман його забирає, отримує шотгану просто в пендехо. І я забираю ще набої, тут Демія повертається. Якщо вона мене зараз завалить, то власне все пиши пропало, як то кажуть. Хосман біжить, ну єдиний мій шанс, це якось на ньому набити фрагів. Демія перемагає. Вона, здається, мене шотнула. Так, непогано. Я друге місце взяв, Хосман взяв третє місце. Слухайте, в нього татуювання з символом, що з першого квейку, здається, оцей символ. Хосман, не знаю, ну напевно один з розробників, вони з них модельки малювали, з деяких. А деякі герої з минулих квейків. Наступна мапа. Кемперграунд. О, я пам'ятаю цю мапу, слухайте, вона в клубах дуже популярна була. Орп одразу тусується. Тут буде рейлган десь знаходитися. І тут ще мега є. Мега треба забрати обов'язково. Мега хелс, 200 хп, телепортатор є. Але я не пам'ятаю насправді, що по мапі в принципі. Орп мене, слухайте, пробив, дай Боже, просто сюди. За мною стрибає, яка тут пачка супротивників, подивіться. Тут рейлган десь є на мапі. І буде от бійка відбуватися за цей власний Rocket Launcher, який я ніяк не можу викупити. Треба було більш рішуче діяти. Тут орб щось застряг, його можна було розпиляти, не знаю. Дуже активна мапа, я перше місце якимось чином забираю, орба я не знищую, і Хосмен тут буде домінувати, судячи з усього. Мапи не знаю. Ну, я її пам'ятаю так більш-менш, знаєте, але не ідеально далеко. Треба якусь позицію віднайти, Демія, що ви скажете, забираю ХП. І ствол якийсь мені би цей, бо я з кулемету тут сильно не розрулю. Я хочу рейлган забрати, я не знаю, де він є. Зараз будемо його шукати. Я пам'ятаю, що він є на цій мапі. Тут якийсь підйом нагору. Орб приходить з плазмаганом, не хочу з ним битися, поки в нього плазмаган. Я знайшов рейлган, тільки треба тепер зрозуміти, як туди. Квад ще буде, Бітерман, та ви що? Бітерман готовий, квад в мене, але ну не знаю, чи я цим квадом щось досягну. Комусь я дав. Хоч як, поки працює квад, то можна насправді вносити по демії і. Тут ще хтось був, 4-4. Треба зрозуміти, де той квад лежить. В Гранта Рейлган. Хоч би він не влучив по мені. Слухайте, його треба знищити обов'язково. Забираю Рейлган. На яку кнопку біндав? На Q. З
Стріляти треба. Ой, він повільний, тут капець в третьому квейку, слухайте. Не сильно він мені допоможе насправді. Орб там тусується, забираю додаткове ХП. Значить, рейлган на Q. Добре. Грант не влучив. Не влучив. Там мені писали якусь команду, щоб більш потужний цей луч був в рейлгану. Тут і шоті, в принципі, можна працювати, якщо тут є квад. Тільки квад, напевно, тут спавниться. Давайте, хлопці, не поспішаючи. Значить, тобі рейлган покласти на базу. Шоті тут ліпше буде, ніж рейлган заходити. Тут ще тусовка. Бітерман хоче випандритися, отримає шоті. Так, да, це мапа для шоті ідеальна просто. Демія домінує, треба в неї забрати фраг. Як вона стрибає, який я постріл здійснив. Слухайте, надзвичайний квейк потужний. Знищити, хто це? Бітерман. Негідник, слухайте, з плазмаганом. Може мене завалити зараз. Забирає додаткове ХП, Грант. А набоїв нема, є плазмаган. Давай, Гранту так, тут причесали так, не знаю, Екселент якийсь я забив, я не знаю, яким чином, я не вмію грати в квейк. Це виходить випадково, я вас запевняю, Бітерман. Просто настрій сьогодні хороший, так? Хорсмен, що там, сильно випендрюєтесь, так? Отримайте з плазми, не отримайте, рейлган лишається. Ваша, не залетіло в дупу йому. Ваша, не залетіло в дупу, а він без набоїв, не можу влучити по ньому. Він підбирає ствол, зараз. О, я бачу, я когось шотнув там. По Хорсману, по такому товстому, не зміг я 4 рази влучити з рейлгану. І він забрав квад, значить зараз треба тут не викабенюватися. Якось на цей поверх ми залітаємо, і давайте... Не поспішаючи, тут непогана позиція буде. У мене 13 фрагів, до речі, вони всі там кучкуються. Давай, м'ясо сюди залетає, Демія без усього, забираю плазму, і тепер треба їх просто виловити. Ось тут у нас перший претендент, тут у нас претендент номер 2, претендент номер 3, претендент номер 4. Ну і таке собі, я би вам сказав. Претендент номер 5. Мені треба ще один фраг тільки зробити. Ми цю мапу перемагаємо, судячи з усього. Біда буде на мапі там, де була Демія і Хосмен, судячи з усього в нас. Хосмен, з вами не договорили, треба шоті взяти, щоб вам причесати. Бо ви такий товстий, по вам шоті дуже добре залітає. До речі, у Порбу так само. Грант стріляє з ракетланчера, не треба з ним зараз битися. Треба відвалити звідси. Тут Хосмен може бути ослаблений, тому що за ним іде переслідування. Його можна просто добити, він забирає аптечку. І він готовий, я перемагаю цю мапу. Так, друге місце Демія забрала. Що це таке? 100? Якісь я бали заробив, не знаю. Хосмен третє місце тут має. Непогано себе почуває на мапі. Наступна мапа. Proving Grounds. Це дуелька. Це дуелька, слухайте. Дуелька. Хто проти нас? Не знаю. Я беру Rocket Launcher одразу. Треба, якщо дуелька, то треба шукати армор. Обов'язково. Бачу армор. Бачу телепорт. Так, армор 50. Здається, сотню ми можемо набити армору тоді, виходить. І треба зрозуміти, хто проти нас супротивник. Тут є шоті, насправді. І які тут ще стволи є. Lighting Gun, не яку кнопку я біндив, не знаю. Lighting Gun, здається, стріляє таким чином, як це Lighting Gun з першого квейку. Треба шифтити його буде, блін, я не дуже вмію насправді. Так, супроти нас. Hunter, слухайте, вона так само шифтить, і в неї виходить це дуже добре, я мінус фраг одразу роблю. Бачу армор. Бачу Lighting Gun. Яка кнопка? Я ж біндив на F. О, на F, знайшов. Пробую шифтити. Готова. Ну, це буде один на один тут у нас бійка. Значить, у нас 0-0, треба мені забрати армор, тоді хпшку. І в кого буде більше армору, і хто більш влучно шафтить, то тут буде перемагати. Можливо, ще можна з Rocket Launcher-ом якось цю мапу виграти. Наразі забираємо додатковий армор. І треба уважно слухати, де вона тусується, тому що зараз з неї не можна битися, бо вона буде фулова після респауну. Ось вона, Хантер, і вона мене, звісно, знищує. Так, ну тут хто набере армор перший, той буде перемагати, і хто перший дістане ствол якийсь. Я мапу не знаю взагалі. Шоті, може бути. Так, шоті, постріл її стримав. Вона сюди отримає шоті, що ти думаєш? Ах, ти не їдниця, слухайте, вона мене шотнула, так дуже круто зашифтила, подивіться на неї. Але під цей мозон ми маємо обов'язково перемогти, тільки мені треба зрозуміти, де що лежить на мапі. В телепорті не хочу стрибати. Прикольні, до речі, гобеляни достатньо. 100 армору, ну більш-менш можна виживати, тепер треба ствол просто знайти. Вона позаду, вона мене шафтить, давайте ми будемо потрохи тікати. Забираємо так само лайтінг на F, давай. Хантер, що скажете? Готова, 48 хп лишила, не дуже добре. Забираю армор, перелетів армор. Давайте в телепорт. Телепорт везне на нижню арену, тут область набої для ракет, це треба запам'ятати, мені потрібні... Потрібен ще армор і потрібне мені, власне, ХП додаткове. Яке ми можемо дістати тут.
70 цього не вистачить, напевно, на наступний дуель. Надзвичайний. Боже, швидкість в грі просто надзвичайна. Я не можу досі повірити, що я в це граю і що в мене щось виходить. Вона щось бетрейцю каже, типу, що вона забрала хпшки. Я забираю лідерство. 2-2 в нас. А тут бій до 10 фрагів. Треба, тобто, її виловлювати, постійно поновлюючи армор. Головне, щоб її десь тут не було. Треба швидкості розігнати, типу. Ну, я не дуже спритно стрибаю, насправді, в квейку. О, але коли я фов собі крутанув до 105, то стало насправді легше. Давай з Рокет Ланчеру цей фраг зробимо. Може, не зробимо, тому що вона мене випередила, слухайте. І знову ж таки, позиція не дуже добра. Дуель така дуель в нас. Так, головне, щоб вона тут зараз негідниця не з'явилася. Вона тут була, тому що немає армору, наскільки я бачу. Дуже велика мапа, як на мене, як для дуелі, слухайте. Ну, хоча цікава мапа, цікава. Скільки я забрав шардів? Шар дає по 10, напевно. Ствол потрібен терміново просто. Якщо вона буде бігти, то треба буде валити просто. Латінган тут. Окей, ну я готовий до бою, насправді. Треба тільки її виловити. Можна стояти на одній позиції, напевно. Хантер. Що, невеличке полювання починається? Де вона поділася? Вона вниз десь заскочила. Вона забрала хпшку. Вона готова. Я повернув собі лідерство. 4-3. Тут насправді не важка мапа. Як для бою. Давайте назад повертаємось. Забираю набої, щоб був повний Lighting Gun. Забираю хпшку. 99-123. Цього мало би вистачити. Вона, напевно, забрала армор і стрибнула в телепорт. Пробую за нею. Так, трошки я отримав тут демеджу. Вона попереду. Дуже добре шифтить, слухайте. Може її не знищити? Не знищую. 4-4. Хе-хе-хе. В нас дуеля така класична, слухайте, виходить. Не виходить мене її знищити. Давайте армор забираю. О, проблеми надзвичайні. Треба тікати. Треба просто валити. Бо я нічого з нею не зроблю. А чи вона знає, де я пішов? Знає і мене знищує. 5-4. Ми тут зараз продуємо, слухайте. Скільки мап лишається в нас? А оця, здається, і... Я її шотнув якимось чином, вона, напевно, хпшки не підбирає, значить це її помилка прикра. Забираю Lighting Gun, скільки набоїв в ньому, не бачу. 160, нормально, цього має вистачити, щоб шифтанути її нормально, так. Забираю ще тут хпшку. Можна, до речі, на цій позиції стояти і її не давати просто забрати Lighting Gun. І тут армор ще спавниться. Хороша позиція, вона з'явилася. І що в неї за ствол? Шотган в неї! І я це побачив тільки в той момент, коли треба було від неї відскокувати. Давай нагору, сюди. Вона знизу. Так, спокійно. А, ну вона одразу з лайтінганом. Давай сюди, я щось долетіти не можу. Забираю армор. Забираю хпшку, вона буде з цього флангу, напевно. Ні, мені тут не треба поспішати. Важкий дуель для мене, слухайте. Я до того лайтінгану не звик. Насправді. Тут питання двох ракет, насправді, в нас. Ну вона на цій позиції може тусуватися. Значить, Lighting Gun забираю. Забираю армор. І вона десь звідси може вискочити. Так, давай, дві ракети. Треба шафтом її дати. Треба ХП набрати, слухайте, може не перемогти її. А в неї Rocket Launcher так само, так? І вона вже втекла, подивіться на неї, а? Забираю армор, я не знаю, я не хочу виходити один на один, коли вона в такому стані. В хорошому. Вона тут добирає армору. Я її не бачу. Бачу, вона готова. Добре, 6-6 в нас. Йдемо на рівних, слухайте з нею. Ну, важка мапа для мене, насправді. Ну, не така важка, як мапа. Знищити її негайно, чуєш? І тут зараз не можна було зливати. І зараз не можна цей шанс злити. Хантер, що, готова, все. Бачите, коли ти її чуєш, виловлюєш її спавни, то ти дуже оперативно можеш діяти. Тепер зажимаємо просто... ствол, і вона не зможе нічого зробити. Тобто вона за ним піде по скрипту якомусь, а ми його пасемо вже тут. Ну така тактика на мишу насправді, ну але що поробиш? Важкі часи потребують важких рішень. Не йде сюди, до речі. Пише мені, ти що, забув, де твій будинок знаходиться? І от, власне, з'являється з Rocket Launcher'ом. Трішечки можна її прошовтити. Щоб мене не знищило, я падаю в безодню. Непогано я залетів. Зараз її треба виловлювати, тому що вона ослаблена була. Не знаю, десь сюди, напевно, біжу. Так, і десь тут ми її можемо перехопити. Не можемо, тому що тут Rocket Launcher. Не бачу, не знаєте мапу. Не знаю мапу, бачите. Не дуже потужно виходить з нею битися. Давай, ну а звідси вона вже вальнула, напевно. Ні, вона тут з Rocket Launcher'ом, їй прямо в пендеху залітає цей Rocket Launcher. Скільки мені треба два фраги набити? Я зараз з лайтінгом і готовий з нею битися. В принципі, зараз я ще доберу собі армору. Тут текстурка нормально? Нормально. Мені здалося, що текстурка не провантажується.
Я качнув, до речі, ще двигун оновлений з відкритого з цього, з гітхабу. Називається Q3E якийсь, Q3E, і ще є IO Quake, так само ще двигун. Не допустити помилку минулого, типу, тут не можна було в безодню впасти. Ну і ці двигуни, вони насправді працюють дуже потужно, але в них відображаються ролики, якщо розтягнути в мене на широкий формат екран. Але при записі я не можу хватанути екран. І вони все одно працюють через OpenGL, достатньо темно вони захоплюються, якщо я захоплюю гру з самої гри, власне. Тому я зараз граю в вікні 1400 на... На ракету тобі ні в чому собі не відмовляю. А, ти на гору десь полізла, да? Ну давай. Туда. Ой, мій труп підлетіло. Вікно у мене 1440 на 900, тобто неповний екран. І це єдиний спосіб, в принципі, який я знайшов, щоб записати квейк, щоб було достатньо світло. Тому що якщо грати через саму гру і захоплювати, дуже темні локації. Я пробував вже і брайтнес викручувати. А, до речі, я ще хочу подякувати тим, хто минулої серії писав поради. Не знаю, правда, чи ці люди лишилися ще на каналі, бо минула серія виходила достатньо давно. Продовжується полювання, і зараз вона мене затисне тут, судячи з усього. Зараз пан або пропав? Здається, пропав. Пропала грамота в нас, так? Вона буде стріляти другою ракетою, і вона готова, я перемагаю цю мапу. Добре, в мене лишається одна мапа, це мапа в нас, оця мапа з Хорсменом із Демією. Ну давайте, пробуємо тут перемагати, треба набити 15 фрагів на двох негідниках. Демія одразу дуже потужна, готова, значить тут забрати набої, тут забрати ось так. В принципі, ця позиція непогана, якщо будемо пасти ракет-ланчер. Все буде нічогенько, сюди можна ракету засандалити. Плазма, в принципі, теж піде, якщо зброя дуже повільно перемикається. Так, Хорсмен здобув свій перший фраг, і йому залетіло з ракети. І хто його знищив, не знаю, здається я. Ну, але я в цьому не впевнений. Я хочу забрати хпшку, я хочу забрати... Я хочу вижити просто, Хорсмен, на тобі дві ракети одразу, а в мене набої закінчилися, і ти готовий. В мене перше місце, Демія десь попереду, давайте тут не... Я не бачу, куди стріляти, насправді. Зараз мало по собі ракету не засандалив, а вона мене зараз знищить просто. Це було очікувано, вона біжить вперед, значить мені треба забрати плазмаган тут оперативно з набоями, і її добити, поки вона... Позаду Хорсмен, затискають з двох боків, слухайте. В нього нуль тут цих... Нуль фрагів, цю мапу треба перемагати, не знаю, хитрощами якимось. Хорсман попереду. Треба, тобто, хтось один другого підранив, і ти добиваєш. Просто така тут стратегія, не інакша. Значить, поки Демія з... А вона вже внизу десь. Хорсман тут. Летить йому граната, є ракета, я його якимось дивом знищив. Боже мій, які стрибки почалися. Демії летить ракета, беру шоті, її добиваю. Хорсман невідомо в якому стані. Хорсман непогано себе почуває, тому що в нього зараз ствол. Тут що в нас, гранатомет знаменитий. Та блін, не треба, ну ГГ можна сказати, щоб в ним пішло. І давайте декілька гранат сюди, заберу ракети, напевно. Так, на мишу грати так само не хочеться. Хорсман біжить вперед, йому летять декілька гранат. Ага, він перегрупувався. Отримає ракету, і це йому не вистачає, вистачає, прямо в пендеху своє отримає негідницьке. Давайте тепер далі бавитись, в нас Демія, забере ракет-ланчер, напевно. Готово, нічого вона вже не забере, у мене тільки гранатомет і ракет-ланчер лишається. Власне, набої для гранат, тут можна трішечки забрати, трішечки Демію причесати, слухайте, Демія готова. Далі, продовжую полювання своє, 8-3, непогано йдемо, слухайте, я вже розігрався тут, але я насправді втомився трішечки, тому що 5 мап підряд так грати, ну це хардкор, це ще взагалі ні про що ця складність, тому що на Найтмері вони так стріляють, слухайте, ну ось так приблизно, що ти зорієнтуватися навіть не встигаєш. 8-4, треба зараз перемагати починати, тому що жарти вже завершилися в нас, значить Хорсман має бути ослаблений, він стріляє ракетами, я не можу влучити по ньому, слухайте, треба його добити. Я його ледве-ледве добиваю, 66,6 хп в мене лишається по класиці, значить забираю тут одразу хп. Тут я забираю криво достатньо, Демія з'явилася тут, і я просто тікаю в коридори влади, і ракета мені прилітає, бачите, нічого я не зміг добити. Вона має бути зараз ослаблена, щось не сильно ослаблена. Два рази мене підряд причесує, в неї буде екселент якийсь. Ну тепер то ми її доб'ємо чи ні? Не знаю. З іншого боку Хорсман, вона вже з цього боку, слухайте, то що це таке? Вона три фраги на мені робить підряд.
Підряд причому. От не гідно це слухайте. Напевно, кашу з'їли якось. Тут її хтось причесав. Давайте оперативно за ними женемося. Тільки Демія, я, на жаль, не зміг забрати армор. Хорсмен тут бігає. Демія тут зі своїм Rocket Launcher'ом. Знищити її. Її знищую, забираю хп-шку і тепер на Хорсмена треба нападати. Забираю Rocket Launcher. Він там щось пише, його помилка могла би бути прикра. А може і не дуже прикра, тому що він дуже оперативно бігає. Швидкість в грі, ну якась, ну просто надзвичайна. Вона домінує. Хоча би Хорсмена знищити товстого, вона його знищує. Мені треба перегруповуватися, бо вона піде за мною. Хочу забрати армор, це хоч якийсь порятунок буде. Слухайте, я надто повільний, мені здається, на цій мапі. Демія попереду, вона готова. Хорсман зараз забирає Rocket Launcher, я нічого з цим не зроблю. Ну, від Rocket Launcher хоча би я можу свій забрати власний нарешті. Так, Хорсман піде по горі. Значить, він десь тут, вони перестрілюються, треба скористатися ситуацією, але Демія бере армор і зараз буде тут вискокувати. Ми її все ж таки якось якимось чарівним чином змогли причесати. Rocket Launcher, будь ласка, дасть мені 10 ракет, дасть мені 10 ракет, 12 фрагів. Мені треба всього лише 2 фраги засандалити. По Демії один, наприклад, цей фраг є. І тепер Хорсману треба причесати прямо в його пендехо, щоб він тут сильно не розслаблявся. Я сильно не встиг вирахувати, але в принципі армор народився, Демія так само утримала. В Демії шоті, судячи з усього, вона готова. І ще один фраг влишився. Демія тут з'явилася. Зараз ми її маємо причесати. Я мало себе зараз не вбив цим Rocket Launcher'ом. Хорсман чи Демія? Мені плювати насправді. Будь-хто з них Хорсман. Добре. І перемога. Нині серія проходить набагато мене. Тір 3. Комбат. Вам ролик не запишеться, бо це ор буде проти нас. Angel, Slash, і ще хтось там. Ролики записуються. Власне, чому я двигун новий качнув? Тому що, щоб записувати ролики, вони в широкому форматі записуються. Але все одно темно дуже, а в вікні вони дуже погано записуються. Тобто це в нас класичний двигун, це в нас Quake 3 1.2 версія, власне, таке. Я думаю, по тіру на серію буде, значить, далі в нас буде третій тір. Скільки їх усього? 7, здається, так? Давайте собі пригадаємо. Четвертий, п'ятий, шостий ще зачинені. Шостий космічний буде, боже мій, що там буде? Там такі стрибки будуть, ви що? Quake 3 Arena продовжується на каналі. Тому що квейку мало не буває. І наступної серії ми побачимось. Дякую за увагу, грайте в старі хороші ігри і най вам щастить, най все буде добре. До побачення.